Давайте знайомитись. Це брат і сестра. Мене звуть Міша, мені 9 лет. Мене звуть Ліза, мені буде 15. Ліза – найстарша дівчина. 2004 року народження. Випускниця 9 класу. Складний підлітковий період і непроста сімейна історія, на жаль, залишили неприємний відбиток на почуттях та поведінці дівчинки. Вона пережила немало болісних моментів, зневірилася у дорослих і, здається, вже не уявляє своє майбутнє у колі великої дружньої родини. Доросла і самостійна Ліза звикла покладатися тільки на себе. Хоча така позиція є здебільшого напускною та демонстративною. Адже Єлізавета, як виявилось, добра і вразлива дівчина, яка легко йде на контакт, ділиться своїми побоюваннями та тривогами. Ліза воліє до активного способу життя, обожнює спорт, фізкультуру, а раніше навіть займалася боксом. Її молодший брат Михайло народився в 2009 році. Це позитивний, відкритий, доброзичливий і балакучий хлопчик з великими віями і сяючими очима, який вірить у щасливе майбутнє, де він зі своїми сестрами, татом та мамою разом в одній сім'ї. Я тут вчуся в інтернаті, не в приют, а мене забрав і приют, тому що я почав, у нас не було нічого не їсти, у нас не було хаті, нічого не прибрано. Мишко, як і всі хлопці у його віці, обожнює спорт, рухливі ігри та активні фізичні вправи. Мій третій Б-клас гуляв в м'ячиках. Я закидував 100 разів, кільце раз, баскетбольним м'ячиком. Поряд з цим хлопець із задоволенням займається посидючими справами, що вимагають уваги та терпіння. Він любить щось складати, вигадувати чи майструвати. У Лізи та Мишка є молодша сестричка Вікторія, 2011 року народження. На час зйомки вона знаходилась в оздоровчому санаторії. Вихователі відзначають надзвичайну доброзичливість та гарну вроду маленької Віки. Дуже хочеться, щоб діти в нашому світі ніколи не розчаровувалися і не зневірювалися, а знайшли гідних батьків, з якими будуть відчувати себе щасливими і захищеними.